Ні комунальному рабству. Партія «Відродження» вимагає від парламентарів ввести мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. Голова Миколаївської обласної організації партії «Відродження», народний депутат України Артем Ільюк, вважає, що блокування трибуни парламенту окремими народними депутатами під час пленарного засідання, на якому мають вирішуватися найболючіші для народу питання, це політиканство і розхитування ситуації в країні. Нардеп переконаний, що своїх цілей треба досягати демократичним шляхом і не ставити на перше місце власні амбіції. Артем Ільюк закликав Верховну Раду невідкладно проголосувати за мораторій на подальше підвищення тарифів та не заганяти українців у комунальні борги. Блокировка трибуни – це сьогодні просто політичний шаг, який є такою розкачкою ситуації в парламенті і в країні, к сожалению. І прикриваючись хорошими лозунгами, на самом деле відбувається те, що намагається нашу країну відкатити назад. Партія «Відродження» подавали ряд законопроектов, в том числе и по тарифам. Мы предлагали ввести мораторий на повышение тарифов ЖКХ. И мы добиваемся решения этих своих решений демократическим путем. Мы выступаем, мы отстаиваем свою позицию. А блокировка трибуны – это, в принципе, парализация парламента как главного органа в такое тяжелое время для нашей страны. Если власть сегодня готова уничтожать свой народ, то это им просто так не сойдет с рук. Поэтому мы предлагаем пойти на наши предложения и проголосовать те законы, которые ведут временный мораторий на повышение тарифов, что даст возможность людям сегодня выкарабкаться из той ямы, которую их загнала власть.